європейці, українці, Маріуполь. Сьогодні день, який визначає все. Визначає, хто на чиєму боці. Російські бомби впали на лікарню та пологовий будинок у місті Маріуполь. Дитячу лікарню, працюючий пологовий будинок. Будівлі зруйновані. Станом на цей час 17 поранених. Розбір завалів ще триває. Люди вчасно почали ховатися від повітряної тривоги. Від 500 кілограмових авіаційних бомб, які окупанти скидають на наші українські міста. І вже багато разів. Дитяча больниця, роддом. Чим вони угрожали Російській Федерації? Что это за страна такая, Российская Федерация, которая боится больниц, боится роддомов и уничтожает? Там что были, маленькие бендеровцы? Беременные женщины собирались стрелять по Ростову? Кто-то в роддоме унижал русскоязычных? Что это было? Денацификация больниц? Это уже за межою звезд. Усе, що окупанти роблять з Маріуполем, це вже за межою звірств. Європейці, українці, маріупольці. Сьогодні ми повинні бути єдиними у засудженні цього воєнного злочину Росії, у якому відображається усе. Все те зло, яке окупанти принесли на нашу землю. Усі зруйновані міста, те, що вони зробили з Волновахом, що зробили з Харковом, з Ізюмом, Охтиркою, Черніговом, Бородянкою, Гостомелом, Житомиром та ще десятками наших українських міст, які ніколи не становили жодної загрози Російської Федерації. Зруйновані лікарні, зруйновані школи, зруйновані церкви, звичайні будинки. І усі вбиті люди, вбиті діти. Авіабомба на пологовий будинок – це остаточний доказ. Доказ того, що відбувається геноцид українців. Європейці, ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося в Україні, що відбувалося в Маріуполі. Люб, ви бачили, ви знаєте, а отже ви повинні посилювати санкції проти Росії так, щоб у неї більше не було жодної можливості продовжувати цей геноцид. Ви повинні тиснути на Росію так, щоб вони сіли за стіл переговорів і завершили цю звірячу війну. В Москві прекрасно знаю, що Маріуполь – це Донецкая область. Тоже Донецкая область. Мы столько слышим от России, от Украины. Донецкая область. Столько обвинений, столько требований. И мы видим сейчас, как Россия на самом деле отдыхает. Житель Донецкой области. Посмотрите. Что это там? Работает ваш и рожают детей, представьте себе, и рожают детей в родильных домах Мариуполя. Мы не делали, никогда бы не сделали ничего подобного. Поэтому поехали. Конечно, ни с одним из городов не земли. Говорив сьогодні з президентом Європейської Ради Шарківської та президентською Єврокомісії Україною. Також працювали, говорили зі спікеркою Палати Президента Британії Борисом.
вдячні абсолютній більшості українців, які підтримують цю позицію, які збирають підписи, які переконують своїх знайомих на заході, пишуть у соцмережах, організовують мітинги. Ми маємо разом повернути деяким лідерам заходу сміливість, щоб вони нарешті зробили те, що повинні були зробити ще у перший день вторгнення. Або закрити небо, або дати нам бойові місцеві. Пауза підійшла, там вже було можливо, щоб вони відчували наше піклування, поки не зможуть повернутися додому. І наостанок. Щороку, саме 9 березня, оголошуються лауреати Шевченківської премії, нашої національної премії, яка відзначає найвагоміший внесок у збереження і розвиток української культури, нашої національної культури. Я вважаю, що під час воєнного стану, поки тримаються такі бої за нашу культуру, треба підтримувати наших традицій, не зраджувати, щоб ми зберегли